Вітаю! В ефірі програма Security Talks, і сьогодні наш гість Іван Якубець, начальник аеромобільних військ України в 1998-2005 роках. Іване Миколаївичу, дуже дякую, що ви до нас приєдналися. І хочу, по-перше, хочу сказати, що начальник аеромобільних військ – це фактично командувач нинішніх десантно-штурмових військ. Тому з цього хотів би почати нашу передачу, запитати передусім про спецоперації і про дуже конкретну спецоперацію, про знищення, виведення з ладу літаків Іл-76, що відбулося на одному з російських аеродромів. Хотів би сказати наступне, що я начальник аеромобільних військ, але дуже багато приклав зусиль для того, щоб вони були десантно-штурмовими військами. Тому моя толика моєї труда, праці моєї, лежить і теоретичний розробок теоретичних і практичних дій. Для моє командування військами, для моє очолювання військ, народом військ, були проведені експерименти зі створення дійсно десантно-штурмових військ. На сьогоднішній, що таке десантно-штурмові війська? Це об'єднані повітряно-десантні підрозділи з армійською авіацією. Коли вони разом в єдиній системі, в єдиній організаційній структурі займаються, навчаються і виконують бойові завдання, учбові бойові завдання, разом оце є десантно-штурмові війська. На жаль, сьогодні у нас війна вплинуло на ці питання, і наші десантно-штурмові війська, вони позбавилися цих своїх властивостей, не мають армійської авіації, і тому їх рахувати настоящими десантно-штурмовими військами – це буде неправильно. Вони зараз звичайні механізовані бригади. Що стосується спеціальних операцій? Ці операції покладаються на наші війська спеціального призначення. Мені, до речі, прийшлося керувати такою бригадою 4,5 роки, 10-ю бригадою спеціального призначення в місті Старий Крим. Потім вона переїхала до Кіровограду. Да, спеціальна операція – це дуже важлива річ, яку потрібно проводити в військових діях. І наші воєнні керівники зараз проводять такі дії. На жаль, на мій погляд, не дуже часто вони проводять. Сили спецоперації наші досить таки потужні за чисельністю, але щось так такої потужності у виконанні завдань або проведенні завдань на території ворога ми не дуже помічаємо. По крайній мірі, нам це невідомо. Остання дія, про яку ви сказали щодо знищення літаків на аеродромі, проводила це спеціальну операцію, цю сили спеціальних операцій, чи Служби безпеки України, чи якісь інші аматори, там, яких залучили до цього питання. Зараз важко сказати, але факт полягає в тому, що як виступав раніше, так і кажу зараз. Шановні друзі, нам треба наносити групові удари або масовані удари по об'єктам ворога, воєнним об'єктам. Ці от наші удари розтопиреними пальцями по Москві, там, по Тулі там, чи по іншим городам, Брянську і так далі, один-два туди, безпілотник, один-два туди, вони, окрім морального значення, нічого більше не несуть за собою. Вони не впливають ніяк на хід війни і воєнних дій. А от той випадок, як нанесли удар по аеродрому біля Пскова, знищивши 3 чи 4 літака Іл-76. А ці літаки є основними літаками бойовими доставки ворога в тил противника, десантників. По-перше, вони і використовувалися на початку війни таким чином. Але завдяки нашій протиповітряній обороні вдалося зірвати, і Росія зараз боїться застосовувати такі десанти. Але ці літаки виконують інші завдання. Вони підводять зброї, боєприпаси з Дальнього Сходу, з інших країн, з якими з Ірану, наприклад, з яким Китаю, з яким контактує Російська Федерація. Тому знищення такої бойової техніки – це суттєвий крок вперед. Так треба і боротися нам з засобами доставки зброї і військ, а в першу чергу треба з ними боротися. Якщо б ми з вами розпочали кампанію і почали нищити літаки на аеродромах Ту-95, Ту-160 і їм подібні, які наносять зараз удари ракетами по нашій території або по кораблям Чорноморського флоту, які є носіями калібрів, то менше було б у нас з вами втрат в цивільному, менше було порушень. Тобто ми повинні зараз зосередити наші військові керівники всі питання силами спеціальних операцій, воєнної розвідки та інших спеціальних підрозділів СБУ для того, щоб нищити саме засоби доставки ракет і
вибухових всяких приладів на територію України. Тоді ми будемо і легше нам буде боротися з тими ракетами і безпілотниками, які літять на Україну. А ми зайняли пасивну, таку, ну скажімо, не зовсім пасивну, а пасивно-активну участь і збиваємо тільки їх над своєю територією. Треба нищити доставку. Це перше. По-друге, ще питання виробництва. Виробництво Росія налагодила. Іде виробництво ракет, безпілотників і так далі. Треба нищити все в тилу ворога, що дозволяє будувати такі прилади і ракети. Наприклад, було знищено завод під Московією, да, який виробляв відповідні деталі для таких безпілотників, для літаків та інших видів бойової техніки. Нищити оці треба об'єкти в першу чергу. От що ми стріляємо по Москва-Сіті? Ну, який від цього є воєнний зиск? Який? Це психологічний тиск, більш нічого, і то він не дуже такий ретельний. Якщо б Москва-Сіті завалились би, то було б інше. Але так, повибивали шибки та все на цьому. Тому я звертаюся до нашого керівництва з проханням розглянути це питання і створити відповідну групу управління, яка би керувала цими процесами по нанесенню удар на території Російської Федерації. Для того, щоб ці удари проходили на більш збалансованому, злагодженому рівні між СБУ, Збройними силами, військовою розвідкою, Службою військової розвідки України, воєнної розвідки. І таким чином ці питання давали більше результат, ніж просто аматорські такі удари тичками, то там, які не приносять нам воєнних результатів. Іване Миколаївичу, а в цьому контексті, чи є логіка, щоб продовжити модернізацію якихось старих систем, ну як стриж, там, умовно кажучи, переробляти фактично в ракету, бо вдалося ж ним знищити літак Ту-22М3, а от далі, чи це є перспективним напрямком? Ну, на жаль, я не бачу цих рішень. Ми сподівалися після того удару по Енгельсу, щоб він стриждевиться знову, але щось нема, не знаю чому. Може їх недостатньо, в нас може дуже мало залишилось, або їх познищували під час роззброєння Збройних сил України в 90-х роках, там на початку 2000-х. Але як би там не було, все рівно зараз вже з'являється ББР, з'явився на 1000 кілометрів і так далі. Інші літальні апарати. На ваш погляд, взагалі безпілотники якось змінили парадигму війни взагалі? Парадигму війни не змінило ніщо. Парадигма війни залишилась така, як є. Ворог повинен бути знищений або буде знищений ти. Це головна парадигма війни. А що стосується безпілотників, вони змінили хід воєнних дій, можливості по ходу воєнних дій. Тобто стали більш віддалене керування. Як сьогодні віддалена робота, я вдома сидиш і працюєш на підприємстві, виробляєш завдання. Так от зараз так можна і вести війну. Я хочу сказати, що цей напрямок дуже потенціальний, дуже високий потенціал має, і Росія буде його нарощувати, і нам треба теж не відступати. Що треба зробити? Перш за все, на мій погляд, треба негайно створити новий рід військ. Рід військ БПЛА, який би мав у самому контексті штаби відповідні, напрямки підрозділи, з'єднання частини підрозділів, які були б озброєні морськими, сухопутними, повітряними дронами. І це командування. Наземними, можливо. І це командування би проводило відповідний аналіз, як бойовий досвід його удосконалювали. Навчили, розгорнули б навчальні центри, розгорнули б питання бюджету, скільки треба їх і так далі, яких потрібно замовляти їх. Далі, які потужності треба на виробництві для того, щоб ці дрони виробляли, які дрони потрібні. Це все потрібно, хтось повинен керувати. Тому потрібен спеціалізований орган управління. Уже негайно зараз, тому що дронова війна, вона може залишитися навіть тоді, коли припиниться вогонь на фронті. Угу. Може таке статися.
Тому нам потрібно це питання обов'язково вирішувати. Безумовно, спецоперації в тилу ворога – це одна з тих актів, які понижують його бойовий потенціал. Те, що палають там заводи злакокрасочних матеріалів та інше – це дуже добре. От. Те, що там є ще інші десь вибухи і так далі. Але хотілося б, щоб більше воєнних об'єктів горіло, щоб більше воєнних об'єктів нищилося, в тому числі і засобів доставки тої ракетної та іншої зброї, крилатих ракет на територію України. Як би це важко не було, скільки би нам не прийшлося на це покласти наших спеціалістів воєнної розвідки та сил спеціальних операцій, але вони на те і призначені захищати свою батьківщину, захищати свій народ. І тут жалость не до чого. Тут треба, їх треба не жаліти, їх треба берегти. Що значить берегти? Це треба використовувати строго за їхнім призначенням. От. І якщо використовуєш, так, щоб це дало ефект, а не люди пішли, загинули, а нічого не зробили. Тобто треба розуміти дуже ретельне планування, погодження між усіма службами, які допомагають, забезпечують цю природні операції, потрібно бути. І фахівці повинні працювати. Фахівці. Ніякому разі ніякі альбатроси, які зальотні хлопці, які прийшли керувати цими військами чи іншими підрозділами. Тільки фахівці. Тоді буде результат. Тоді люди, які підуть на виконання бойового завдання в тил ворога, вони його принесуть навіть ціною свого життя або свого здоров'я. От. Але вони будуть ефективними. І це нам дуже важливо. Миколаївич, от 23-й рік фактично вже пішов, так би мовити, в свою другу половину, і хотів просто вас запитати, як ви оцінюєте перспективи 23-го року, і, можливо, ви дасте якісь поради, ну, про безпілотну авіацію ви вже сказали, можливо, ви дасте якісь поради ще додаткові, що треба для посилення можливостей бойових спроможностей нашої армії? Важко давати поради, тому що я не маю всього об'єму інформації, який потрібно мати для того, щоб проаналізувати і зробити певні висновки. От. Але хотів би сказати, по деяким напрямкам можна дати поради, якщо прислуховуватися, я буду вдячний. Да, я не тільки я, держава Україна буде вдячна. Перше, я хочу сказати по своїм колишнім військам, десантно-штурмовим військам. Треба все ж таки відновити їх. Ці десантно-штурмові війська, як би це важко не було, і потрібно нам зараз на фронті. Але навіть під час Другої світової війни, в серпні місяці, коли фронт був рухався в сторону Москви, вже за Києвом, то тоді вивели всі десанти частини з підпорядкування командирів піхотних з'єднаних частин, забрали їх глибоко в центр, сформували, і вже взимку, переформував взимку, 42 року кидали вже повітряний десант. А ми зараз що робимо? Ми зараз десантні частини загнали всі на передній фронт, передали їх механізованим військам. Тут справа треба було їх механізованими військами. І ведемо наступальні дії в важких умовах. Не було казати, багато про це вже було казано. В важких умовах наступальні дії, де ще зі зв'язаними, не скажеш зі зв'язаними руками, а з заборами справа-зліва. Туди не ступень, туди не перейди, ні вправо, ні вліво. Ні за один напрямок кордону східний, ні за інший. Тому треба робити своїми силами, приймати наше українське рішення. І наступи повинні було б краще проводити, і швидше, і ефективність їх була, якщо б застосовувалися повітряні десанти. Так, да, важко в умовах протиповітряної оборони Росії, в умовах протитанкової такої міцної оборони. От. Але все ж таки можна. Є напрямки, на яких можна висаджувати повітряні десанти. Для цього потрібні вертольоти, перш за все, десантно-штурмові війська. Частину військ я би вивів би в тил, зараз провів би підготовку на вертольотах, об'єднав би їх з вертольотними ескадрилями і зробив би настоящі десантно-штурмові війська. Це вимагає зараз постановка, і потім кинув би їх в бій на тих напрямках, де це можливо. А це ж можливо, це ж історія, не історія, вибачте, а теорія воєнного мистецтва давно каже: нанести ураження засобам протиповітряної оборони ворога, збити їх на добу хоча б заставити їх рухатись або знищити, щоб вони не могли, і вести повітряний десант. І таких територій у нас достатньо, особливо з західного напрямку, західного. Це перше. Десантні і штурмові війська повинні виконувати завдання за своїм призначенням. Хто не знає це призначення, відкрийте бойові статути, відкрийте головні оперативні документи Збройних сил України. Там написано, що ці війська виконують завдання за призначенням.
у якості повітряних десантів. Тобто не як противника, піхота, не як звичайна механізійна війська з фронту. Це їхня головна задача. Наступне, я хотів би, звісно, щоб не хотів би, а дуже важливе питання сформування роду військ. БПЛА. Я ще раз наполягаю на цьому питанні, це дуже важливо. Наступне, що можна з цих питань сказати, що ми прориваємо оборону сьогодні, як кажуть, і повільно. Да, по суті справа, прогризаємо її. Але іншого шляху нам поки що наші партнери і наші союзники, якщо можна так сказати, не надають, тобто не підтримують або не під... як кажуть, не бажають, щоб ми це робили. До кінця. А можу я запитати в цьому контексті? Можливо, було б доцільно ще більш обережно, так би мовити, просуватися? Тобто, зосередитися на високоточних ударах більше, ніж... Давайте проведемо з вами аналіз короткий. Да. Пройшло 3 місяці літа, де в першій декаді літа розпочалася контрнаступальна операція. Ми пройшли з вами, звільнили 240 чи 48 квадратних кілометрів. Скільки це? Це по всій лінії фронту тисячокілометровій. Скільки це буде? Це 50 на 50. Або 10 на, значить, на 25, скільки там, 25, да? Чи 28. Що я хочу сказати? Що з такими темпами видворення нашого ворога з нашої території ми будемо довго такі питання вирішувати. І ціна перемоги тут дуже проста. Звичайним людям хотів би сказати, що всі ми з вами знаємо фізику, математику. І там вивчали ми закон руху, що S довжина дорівнює T, час, помножений на швидкість. Так от, глибина просування S залежить від швидкості військ, які просовуються, та від часу виконання бойової задачі. І саме головне треба розуміти, що тут найбільш вагомою є час Т. Чому? Чим більше часу ми в бою, тим більше втрат ми несемо. Чим повільніше ми йдемо, тим більше нам потрібно часу для того, щоб пройти відстань С. А це призводить до втрат, до більших втрат. І якщо ми думаємо, що ми зараз на ці 3 місяці мали маленькі втрати, невеликі втрати, скажімо так, маленькі їх не можна назвати, невеликі втрати. А якщо б пішли б в рішучий наступ, проламати оборону і так далі, то мали б більші, то давайте порахуємо, за який термін часу ми самі ці більші знову отримаємо втрати. Але ж ситуації, але ж відстань то ми пройдемо маленьку, а втрати то все рівно прийдуть. Якщо ми за 3 місяці пройшли там біля 15 кілометрів в глибину, дійшли до, от сьогодні було на повідомлення, що трошки наші війська просунулися, значить, на напрямку робітничі. Так тільки кілометрів глибина там? Ну, до 15, хай, ну, до 20 глибо, десь на яких питаннях, з нейтральною цією зоною. Якщо такі темпи будуть наступні 3 місяці, то ми ще 20 пройдемо кілометрів і такі ж втрати понесемо. А потім ще 20 кілометрів, але ми не вийдемо на рубіж узбережжя Азовського моря. Не встигнемо, не дасть погода нам. Якщо б у нас була Африка тут круглий рік, то ми вже такими темпами було б вирішити питання. Але ми не встигнемо. Почнеться, значить, зима, осінь пізня дощлива, і активні дії ще більше зменшаться. Яка зброя потрібна, щоб посилити наші сили оборони зараз? Я думаю, що наше Верховне Головнокомандування знає все, що потрібно, але в яких обсягах ми її отримуємо. Заявлено було по весні дуже багато різних і танків, і бойових машин піхоти, і артилерії, і інших засобів. От, наприклад, і німці пообіцяли «Таїрус» дати нам крилаті ракети, але одна людина взяла, і хоч і це канцлер, звісно, він все вирішує там, от, але не бажає і так далі. Ми не знаємо, скільки поставили. Тому казати, одне був тільки ремарка, одна була від генерала Залужного, що ми отримали, бажали, де нам повинні було дати сотні танків, а дали десятки танків, біля сотні. От, тому важко сказати, що потрібно. Хотів би сказати наступне, що
в таких умовах, безумовно, штурмовими групами дуже правильне рішення прийнято. Штурмовими групами, відділення чи взводами наступати і прогризатися через цю оборону. Спочатку долаючи, кажемо, вночі по-палестинськи мінні поля, а потім винищувати ворога в окопах, які прикривають ці мінні поля, а вже потім мініори розмінюють. Так росіяни що почали робити? Вони почали палити траву, поля, де заміновані. Дехто зміється, що це для підриву підривається. Небагато підривається мін, зовсім небагато. Коли горить поле від трави. А іноді там, якщо вона під землею на 5-10 сантиметрів закопана протитанкова міна, то вона взагалі нічого не відчуватиме. Але що в цьому погано? Сліди. Порушуються всі сліди. Від є прикмети, як міна лежить на місцевості в траві. Там, де її заложили, там трава не росте. Там пляма, плеш. Вигрівша трава, і видно, що там щось є. Можна мити. Або якщо воно лежить прямо на землі. А коли воно все обгорає і притухається обгорілою травою, все проче, все ускладнює питання розмінування і подолання мінних полів. Тому не треба думати, що те, що вони палять мінні поля, це веселка, це не веселка. Хочу вас ще, знаєте, про що запитати. От є, умовно кажучи, кілька таких, там, Токмак, наприклад, Мелітополь. Питання такого плану. Чи варто силам оборони, власне, зосередитися, щоб захопити ці міста? Чи краще йти обходити, щоб не було міських боїв і йти до моря вже? От ваш погляд. Ви знаєте, так прийти неможливо зараз. Там створена така система інженерних рубежів облаштована, що таким чином не можна. Там більше можна рокадними напрямками рухатись, ніж фронтальними. Угу. От, це от прорвали якусь невеличку лінію оборони, там ротний опорний пункт, зміни полем, яке він прикривав, то треба приходити на рокадні рухи. На рокадні рухи для того, щоб не попадати в мінні поля. Да, підставляємо фланги свої військам з фронту ворога, але може їх давити в той час артилерією та іншими засобами. І таким чином все ж таки менше попадати на мінні поля. Але хочу вам сказати, що як би ми не намагалися це все робити, а всі питання це тактично, які ми зараз говоримо, тактичного характеру. А стратегія зовсім про інше каже зараз. От ми на сьогоднішній день маємо рівновагу, стратегічну рівновагу, і ніхто в цьому не повинен сумніватися. В чому рівновага? Ми наступаємо на півдні, Роботино, на Вербове, от під Бахмутом намагаємося пробитися, от, а вони давлять нас на Куп'янському напрямку, на Лімані, на Мар'їнському і так далі. Тобто на одному флангу вони активнічують, зосереджують зусилля і наступають, на іншому ми. Таким чином, це рівновага, яка не дає нам ніяких успіхів. Це потенційно ми не отримуємо стратегічної переваги. Не отримуємо. Чому? Тому що вони мають успіх на одній лінії фронту напрямку, а ми на другому. Ну і що ми? Тому досягли. Тому тут треба дуже ретельно нашому верховному командуванню проаналізувати обстановку, яка склалася за ті 3 місяці. От. І розробити, прийняти наше українське рішення, не погоджуючи його, не то ж не погоджуючи, не йдучи на поводу радників з інших країн і партнерів, що нам допомагають. Наше українське рішення потрібне, надзвичайне, нестандартне, яке би порушило весь переобіг подій. Від Росія пристосувалася до тих умов стратегічно, в яких ми зараз ведемо бойові дії. Їм сподобалося ряд питань, обмежень, в які нас втиснули наші партнери. І вони цими питаннями нас зараз регулюють теж, росіяни. І зосереджують тільки на тих напрямках, де ми намагаємося активно діяти, свої резерви і свої сили і засоби. А це посилює їхню оборону, а це ускладнює нам прориви і проходи в тил, а це збільшує наші втрати. Втрати в людях, втрати матеріальні, втрати в боєприпасах і, саме головне, втрати на війні. Час – це саме золоте
Золоте, що є, час. Іван Миколаївич, може бути українське рішення, ну, якесь асиметричне? Наприклад, не пробувати вигризати цю землю тут, на півдні континентальної України? Ну, а, наприклад, зробити висадку в Криму і там почати конкретно звільнення Криму? Це я кажу так, це таких же рішень може бути будь-скільки. Потрібно перейти до питань відновлення десантно-штурмових військ, морської піхоти. У нас немає флоту, відповідно, для того, для прикривання морської піхоти, але є малі човни. Є, можна флотілії з них робити. Да, вони не такі ефективні, вони такі, але їх можна робити. Висадити десант в Криму повітряний або такий можна, але питання буде стояти в його підтримці. Це буде це головне питання. Без підтримки ніяк. Але хочу сказати, що підтримку можна організувати, але для цього треба зосередити певні зусилля. Скласти плани, продумати все, просчитати. Війна – це математика. Математика і фізика, скажімо так. От. І той, хто добре працює над цими питаннями, той, хто досягає раптовості, рішучості в цих діях, той і виграє. Як сказав один видатний полководець, виграє війну той, у кого краща організація. Той війну виграє. Організація має на увазі від всього. Від взводу роти батальйонів і структурних організацій до організації планування, до організації забезпечення, до організації ведення бойових дій, управління воєнними діями. Це все організація. Той, хто має кращу організацію, той і виграє війну. І хотів би ще сказати, що неадекватними діями, безумовно, можна, але нестандартними діями. Треба робити так, щоб це було нам вигідно, не нашим партнерам, які, вибачте, сьогодні нагадують мені середньовічних лицарів. Знаєте, поки перчатку не кинув, значить в бій не йдеш, поки там і так далі. Тобто дуже по-рицарськи вони намагають і ведуть себе по відношенню до такого агресора, як дикого агресора, як Росія. І заганяють нас в рамки, в яких ми не можемо рішуче, швидко, більш швидко виконувати бойові завдання і досягати успіху по звільненню нашої території. Це неправильно. Цю позицію треба ламати. Ламати треба і не боятися. Вони, да, будуть проти, але коли ми переможемо, коли ми досягнемо успіху в цій дії, вони нас підтримують, повірте мені. Це така психологія у них. І мені не раз приходилось такою психологією стикатися, коли вони забороняють, то не, то обмеження ставлять, а потім я на ночняк беру і проводжу, так як я рахую потрібно, досягаю успіху, і вони починають хвалити. Таке вже в мене було, коли я керував військовими навчаннями з нашими партнерами по НАТО. Іван Миколаївич, я вам надзвичайно вдячний за вашу дуже таку відвертість, за раціональні такі, раціональний підхід, раціональні оцінки. І гадаю, що це буде дуже важливим і для глядача нашого звичайного, і для людей, які проробляють, розробляють і приймають головні рішення. Хочу нагадати, що гість передачі Security Talks Іван Якубець, начальник аеромобільних військ України у 1998-2005 роках. Побачимося.